Слава Україні, друзі! Позаду мене такі собі печерські пагорби. Там ззаді мене починається Київська Русь, центр Європи, України взагалом. Це те, за що все життя бореться і протидіє нам постійно всяка сволота з всяких болот. Я пишаюсь тим, що в мене прізвище Заболотний, а не Болотний, слава Богу. Я ще хочу сказати до цього, що там далі знаходиться Кончозаспа. І ця Кончозаспа, там де живуть олігархи, там де є ті стратегічні об'єкти, які намагаються сьогодні зробити тероборону, які вони мають охороняти. Це охороняти їхню дорогу, їхню безпеку, присилити ще раз, ще більше і більше присилити собі охорону. І вони вже і так перелякані, але вони ще більше намагаються експлуатувати таких собі рабів, яких вони вважають нас, і щоб ми охороняли ці такі стратегічні об'єкти, як Кончозаспа, щоб вони спали собі нормальненько, виходили, дивилися на рибку, як вона плаває, на всі ці такі бісєточку, як собі зробив шикарно, такі приємні такі свої луга. І забуваю зразу про те, яким чином це придбано було, яким чином це все вони заслужили, що це на крові і що це все загалом реально є, ну, якби награбоване. І вони відпочивають, і вони вишукують Нацгвардію молодих хлопців сел, щоб вони охороняли їх спокій. Вони будуть відпочивати там на Кончозаспах, на цій Рубльовці такої кремлівській, тільки тут на теренах України. А зранку будуть вставати і давати їм безпеку, з самого ранку будуть підривати тих, кого вони мобілізують на війну, молодих хлопців, щоб вони охороняли ці стратегічні об'єкти, там, де вони проїжджають. А потім віддавали ще честь, як вони робили це раніше. Те, що вони казали нам на Майдані, що не буде ніяких кортежей, все буде по-іншому. Все це брехня і маячня. Я хочу звернутися до всіх людей, які будуть чути чи получати листа в свою домівку на цю прокремлівську зажрану олігархічну мобілізацію охорони їхніх стратегічних об'єктів, просто саботувати і не реагувати. І тим самим ще раз доказувати, що ви є дійсно українець, і це ваша земля, що це є ваше місто і ваша хата. І ніякий олігарх не буде використовувати так званий держапарат, який вони ще так називають, і людей просто отак от не за зарплатню, а просто надо визивати. І як Нацгвардія там причищала намети, як благоустрій бігала під Верховної Ради, била своїх ж побратимів по морді. І як хтось там пише, коли я звертався до Яроша, Білецького і Кадирова, цих побратимчиків одної крові, там це не треба, війну між своїми, це не наші, це не мої. Це не мої, щоб я між своїми який розбрат вносив чи деструктив. Всі наші, всі мої мене розуміють. Всі українці, вони розуміють ситуацію в державі, їх не надуриш. І якщо сьогодні насильно беруть як чекісти дітей з хат на мобілізацію для того, щоб
посадити його десь, щоб він охороняв їх сарай, чи їхній маєток, чи що, їхню дорогу, там, де вони проїжджають. Чи якщо до них приїхали патріоти виставити лави біля своїх парканів, з них, робити з них таких собі зелененьких чоловічків з жовто-блакитними стрічками, і щоб вони охороняли олігархат, це не мої. І ті, хто погоджуються на це, такі і прям вже ж слюни тікуть, щоб у цього олігархата прислужити, щоб там українців, свого побратима десь припхати, здати його, чи ще щось. Це є конкретно не мої. Це не мої. Мої всі розуміють ситуацію. Українці всі мають не боятися казати правду. Не ганьбити Бога, як його ганьбить там товариш в рясі, який говорить, що вклонитися Порошенко брехуну, призиває людей вклонитися брехні і брехуну, тим самим принижуючи і ганьблячи Бога. Цей товариш довго не проживе, тому що коли хтось, як сказано, согрішить проти людини, за нього ще можна помолитися, а той, хто проти Бога, за нього вже хто помолиться. Тому дуже-дуже на таких парах, лесощах влетів великий паркан, цей товариш в рясі. Тому що є над нами суд і правда, і справедливість. Я знаю, що во всіх віках всіх правих людей саджали по тюрмах, саджали і ховали їх від інших царів, які посіщали цих, для того, щоб не дізналися дійсно правди, і що воно є насправді. І це було постійно, але приходив час, і все ставало на свої місця. Правду неможливо придавити, правду неможливо сховати, і якщо ви будете з прибічниками правди, ви маєте казати її голосно, коментувати голосно, виражати голосно, і якщо треба постраждати, і постраждати за правду. Тому саме таким чином ми будуємо сьогодні державу, яку благословляє Бог. І саме таким чином ми витісняємо з наших теренів тих брехунів, які намагаються представитися сьогодні від Бога. Насправді просто одна із філій політичних таких сил, яка намагається нам нав'язати якусь віру таким чином в ці сили політичні. Але ми є рід святий, не забувайте. І над нами є правда і сила. І це місце святе, за яке боролися багато-багато вже до нас століть. Це святе місце. Це Київ. Так само у кожного в хаті є і Дніпро, і Одеса, є і Західна Україна, Галичина. Це великі, великі терени України, яка розстилається, як сонце по земної кулі. Тому, по земному шару. Тому, будьте праві, будьте сильні. І не примовчуйте тоді, коли треба казати. Кажіть тоді, коли треба казати, і не мовчіть. Тому слава Богу, Бог з вами, не бійтеся, слава Україні!